Друзі, вітаю. Доброго дня. Слава Ісусу Христу. Вітаю вже в черговий і в останній раз на нашій серії лекцій «Демовік». Сьогодні ми поговоримо з ще одним викладачем нашої школи журналістики та комунікацій, якого ви добре знаєте, книги якого я без сумніву можу сказати є бестселерами. І точно спочивають на ваших не тільки бібліотечних полицях, але і на ваших столах. Тому маю велику приємність представити пана Ярослава Грицака. І в контексті, в якому ми всі проживаємо війни, пан Ярослав радо поділиться з нами про історію, ідеї і розуміння Макіавеллі, а також про нього як особистість і про значення війни. Пане Ярославе. Вам слово, дякую. Дуже дякую, пане отче Андрію, за таке миле представлення, воно наше коротке. Короткість – це сестра таланту, але безумовно талановита людина. З чим нас всіх вітаю. Дозвольте, що сяду. Я хочу сьогодні говорити про Макіавеллі. Про Макіавеллі, про його мистецтво війни, але, власне, в контексті державця. Чому говорю про це, якими на якій підставі? Тому що ми давно вже разом з моєю дружиною Ленкою читаємо цей курс. Мені тяжко сказати, стільки років, не більше 10. Це, можна знаєте, цей курс великі книжки, Great Books, який був задуманий вперше в Сполучених Штатах Америки, в Чикагському університеті, зразу після першої війни. І ідея була така, що люди тому воюють, бо не читають книжки. Особливо великі книжки. Бо якби не читали великі книжки, книжки заставляють, знаєте, змагатися з великими ідеями, то, напевно, вони би 10 разів подумали, ніж починати війну. І цей курс, який пройшов багато трансформацій, от він в якийсь час попав майже всі університети американські, потім, коли була студентська вулиця 68-го року, от його зняли з декількох університетів, з багатьох університетів, тому що сталося, що він надто ідеологічний. Крім того, він навіть не був дуже коректний, бо переважно все йшлося про твори чоловіків, з того, що білих чоловіків, зразу питання, де чорні, де жінки, і таке все інше. Але він залишився в кращих університетах. Зокрема, він залишився в університеті Колумбії, і цей курс красивий тим, що кожен студент, який вчиться в Колумбійському університеті, кожен викладач, які працюють в Колумбійському університеті, незалежно на якому факультеті працюють, чи якою дисципліною займається, має цей курс пройти. Це такий бедж, знаєте, мовно кажучи, якщо ти кінчив Колумбійський університет, то всі знають, що ти читав великі книжки. Це така спільнота на основі на цих великих книжках. І коли сюди приїхав владика Борис, то він був владикою, був тільки що завершив свою дисертацію в Гарварді, а в Гарварді цей курс також чекають, то він, власне, думав, що коли створюється університет, то обов'язково треба такий курс, щоб студенти читали великі книжки і обговорили їх. І є завжди цей корпус великих книжок, які там, в залежності, який курс розрахований, від 10 до 100 книжок. Я знаю, що в португальському католицькому стеті цей курс читають 2 роки, 4 семестри. Вони дуже доволені. Нас мають тільки один семестр. Але переважно в цьому курсі дуже часто, а майже завжди, знаходиться одна книжка. І ця книжка Макіавеллі «Державець». Бо ця книжка є дуже важлива, і вона одна з дійсно таких великих підставових книжок. Хоча не скажу, що вона є книжка безпечна, вона є дуже токсична книжка. Ви, напевно, це знаєте, тому що я пропускаю, що вже читали, принаймні чули про цю книжку. І Макіавеллі вважають засновником цілого напрямку. І цей напрямок називається макіавелізм. Ну, я думаю, знаєте, який макіавелізм, так? Дуже коротко говорити. Макіавелізм – це той, який вважає, макіавеліст – той, який вважає, що мета виправдовує засоби. Якщо мета є добра, то нема таких засобів, які не можна би скористатися, щоб зазнути з їхньою допомогою тої чи іншої благородної, чи не дуже благородної, але великої мети. Ну, скажімо, більшовики – членний класичний макіавеліст. Так, тому що в нього не було такого злочину, який не міг би пропуститися ради перемоги комунізму. Мета є велика, отже, якщо мета, то всі засоби є добрі, включно з масовими вбивствами. Чи Гітлер. До речі, книжка Макіавеллі була улюбленою книжкою Гітлера, так принаймні кажуть. Він тримав її біля свого нічного столика, час до часу її читав. А ця книжка, яку має читати дуже часто, тому що ця книжка
має дуже багатьма цитатами, красивими думками. І є велика дискусія серед істориків. Чи Макіавеллі винен в макіавелізмі? Чи Макіавеллі і макіавелізм є то саме і одне й те саме? Ну, ви вже знаєте відповідь, так? То саме, як ви знаєте, є дискусія про Маркса. Чи Маркс і марксизм є одне й те саме? О, чи не треба звільнити Маркс від марксизму, або навпаки марксизму від Маркса? Чи це є одна та сама течія? Отже, моя перша відповідь є та, що Макіавеллі не мав на основі засновувати будь-яку течію. Це так сталося. Це так сталося, і тому дуже важливо, що ця книжка є токсична, дуже токсична, але якщо її читати без контексту, якщо не розуміти, чому він написав, яких він написав, тоді можна неправильно зрозуміти, що він говорить. Дуже сильно його, як би сказати, перебрати його думки. Ну, я належу взагалі за майстра тоталітарної історії, я вважаю, належу тих істориків, які вважають, що будь-яка ідея без контексту і неможливо майже зрозуміти. Тому що відсутність контексту дуже часто цю думку, знаєте, перевертає з голови на нього. Отже, якщо ви про цю книжку, про Макіавеллі, контекст, коротко, дуже коротко. Ну, перш за все, ця книжка повстала у Флоренції. Знаєте, напевно, Флоренція – столиця Тоскани. Це, мабуть, місто, це провінція, яка має найбільшу кількість геніїв на квадратний кілометр. Починаючи від русків, кінчаючи, не знаю, яким, Леонардо да Вінчі і далі, так? Більше багато італійського мистецтва, яке ми знаємо, це мистецтво, яке з'явилося в Флоренції. В часи, коли Макіавеллі жив, а він народився в 1469 році, от, 500 років до Тімоті Снайдера, завжди пам'ятаю різниці між ним, то це був, знаєте, час найбільшого піднесення культури. Це вже в місті були картини Джотто, десь там, знаєте, був Савонарола, от, було побудований цей, був побудований цей відомий храм. От, флорентійський. Ну, словом, це, знаєте, це місто, як стародавні Афіни, де можна було ходити і ліктем тертися від багатьох геніїв. І це дуже добре розуміти, що знаєте, він жив в такому місті, він один з тих був. Знаєте, це часом таки буває, що часто бувають такі випадки, що в одному місці раптом збирається дуже багато талановитих чи геніальних людей. Причина, чому так, була Флоренція, бо Флоренція дуже багато. Таланти люблять золото, і золото любить талантів. Так воно любить зберігати це все, там, де є великі багаті місця. Флоренція була одною з найбагатших тогочасних взагалі держав. Це була республіка торгова, власне, як Венеція. І що дуже важливо, що це була, може, дві республіки, які збереглися в той час у середньовічній Європі, які дійсно вважали себе республіками, тобто не монархіями, а саме республіками. І вони бачили свій ідеал в стародавньому Римі. Це дуже важливо. Стародавній Рим, як ідея, де всі посади є вибрані, де громадяни виконують певні обов'язки, кожен з них, так, і має бути якась конституція, правила гри, таке і всі інше. Так, умовно кажучи, це будуть такі два острівки свободи. Серед того всього, знаєте, темряви цих авторитарних монархічних режимів. І той час, коли народився Макіавеллі, це вже був час, коли ці республіки, знаєте, йшли додолу. Вони ще були республіками, називалися республіками, але насправді ставали вже олігархіями. Тому що владу в цих містах перехопила відомий рід Медичі. От той самий рік, коли народився Макіавеллі, до влади прийшов Лоренцо Чудовий. Отже, і це спростувало, насправді, вибори стали дуже формальними. От, по суті, це знаєте дуже часто, що олігархія, яка не є добре підступна інституціями, дуже швидко перетворюється в олігархію. Отже, по суті, що в часи Макіавеллі це місто втратило якусь свою стабільність, воно було в час боротьбою, ореної боротьби між тими, що існували старі ідеали римської демократії і тими, що пробували перебрати владу своїми рухами олігархами, аристократами. Щоб додати ще більшої складності, у 1692 році, в тому самому році, коли Колумб відкрив Америку, сталося так, що в Італії появився французький король. Він торкнувся в місцеву боротьбу між окремими республіками, державами. І це він прийшов не сам, а разом із найманими військами, мерсенарис. І це перетворило дуже швидко, знаєте, це, що колись було спокоєм, оазом спокою
і краси, і багатства в пекло. Почалася війна всіх проти всіх. Крім того, що це військо, знаєте, воно бламордувало, воно грабувало, принесло з собою дуже неприємні хвороби. Взагалі вперше з тим військом появився сифіліс в Європі. От, в цьому називалося, мабуть, знаєте, в багатьох країнах, в багатьох народах, зокрема в Галичині, ця хвороба називалася Франца, пов'язана з французами. Так? Але маєте на увазі, що це ситуація дуже така, скажімо, ну, непевна, навіть дуже небезпечна. І в той час, власне, що Мікавелі зробив кар'єру, якраз коли Медичі вигнали з міста, тобто прийшов король, почалися ці всі безпорядки, Медичі вигнали з міста, і так сталося, що Медичі дуже досить молодою людиною дістав посаду. Завдяки зв'язкам свого батька, знаєте, зв'язки той час дуже багато грали. І він, це була невисока посада, це була посада такого бюрократа. Він ніколи не міг зняти високої посади, бо не мав аристократичного походження. Але мимо того, що ця посада була невисока, він мився дуже вправним. І тут розкрився його талант. Тому що, перш за все, він вмів дуже добре розмовляти з людьми і плести інтриги. Він був цьому просто блискучий. Зокрема, він був дуже добрий дипломат. Переконував таке всі інші. Ну, взагалі, знаєте, це був Ренесанс, час Ренесансу. В час Ренесансу люди були ренесансні, вміли багато людей речей робити. Він був і мислитель, і бюрократ, і дипломат, і навіть писав п'єси. Зокрема, одна з найбільших таких п'єс маловідомих є «Мандрагора». Я дуже радий вам послухати, подивитися, дуже смішна ця комедія, так? От. Тобто він був майстер на всі руки, як ренесанс людина. Але в той час йому прийшла дуже добра ідея. Ідея майже геніальна. Знову ж таки, ідея, яка покликалася до стародавнього ідеалів Риму, те, що найкращим військом – це військо громадян. Тому що військо, яке воює за гроші, тобто найманці, це військо дуже небезпечне. Воно і небезпечне під час війни, тому що дуже часто воно може змінити своє ставлення, перейти до іншого табору, хто більше платить гроші, але воно ще більш небезпечне в час миру. Воно дуже довго для втримання. І, власне, в той час Макіавеллі прийшов з геніальною ідеєю утворити військо громадян, як би сказати, народне ополчення. От, це військо він зібрав для того, щоб завоювати сусіднє місто Пізу. От, це було військо з місцевих міщан, селян, слабо навчене, але ідея була така, вони будуть захищати власну землю, тому вони будуть битися дуже добре. І на початку це все вдалося. От, це військо дістало декілька переваг, до речі, з допомогою Леонардо да Вінчі, який прийняв цілу систему, як відвести воду від ріки Пізи. В той час, знаєте, такі таланти, як Леонардо да Вінчі, не гребували такими прагматичними військовими речами. Але в кінці кінчилося це дуже погано, тому що військо розбили, Макіавеллі арештували і звинувачили, що не просто так створив це військо, а з метою перевороту, щоб захопити владу. Його посадили в тюрму, і там в тюрмі його подали тортурам. Це був один з таких, знаєте, найбільш тяжчих тортур, який він витримав. Це, може, чули, стрападо. Це такий, коли зв'язують руки за спину і підвішують до стелі, а потім пускають. Руки викручуються в суглобах, це величезна біль. От, і таку операцію повторюють декілька разів, поки ти не признався всіх злочинах. Макіавеллі був настільки людини стійкою, що нічого не признався. Він відсидів в тюрмі. От, його випустили в кінці, як визначив невинним. От, але кара була досить суворою, залишилася, тому що його позбавили всіх посад і вигнали з міста. Він оселився поблизу Флоренції, в місцевій віллі, там і місць Львів його батька. Але трагедія була, що він знав, де офіс є, він бачив свій офіс, але він ніколи не міг цей офіс попасти, тому що він бачив цю тільки Флоренцію, спостерігав із вікна своєї вілли. Одним словом, він, це був, знаєте, страшне падіння. І як дуже часто буває, великі книжки народжуються в часи такого, як би сказати, ну, найбільшого розчарування, найбільшої невдачі. Власне, опинившись сам на цій віллі, в засланні, по суті, він почав писати цю всю книжку «Державця». Написав дуже швидко, за 9 місяців, і потім цю книжку подарував Медичі, коли ти вернувся до влади. З такою передмовою, я не знаю, чи ви читали, якщо прочитаєте, то що прочитав, я вам нагадаю, якщо не знаєте, то давайте дозвольте, що вам скажу, що кожна людина дарує своєму повелителю все, що має найкраще. Хто дарує коней, хто дарує золото, а в нього, що найкраще, є цей його досвід, як робити політику. От він написав свій досвід
за яким він зібрав під час цієї дипломатичної посади, також покликаючись на праці античних авторів, які він дуже добре знав, також на приклади сучасної історії. І це була така порада, як добре бути правителем. Як бути добрим правителем. Добрим, тобто вмілим правителем. Як вміти керувати державою. І, власне, цей твір він підніс, подарував Медичі. Ми ніколи не знаємо, чи Медичі його прочитав до кінця. От, одночасно, то, що ми знаємо точно, що в той час він подарував також дві пари гончих собак, і Медичі був цілком більше цікавлений цими собаками, аніж творами Макіавеллі. От, Макіавеллі помер досить швидкий час після цього. І дуже важливо, щоб пам'ятати, що твір ніколи не був надрукований з його життя. І тут, власне, починається така велика, якби, загадка. Для чого він це все робив? Згадка також сильно посилюється тим фактом, що він написав книжку на надзвичайній мові. Тому що в той час мова, звичайна, для освічених людей – це латина. Він чомусь вирішив написати на діалекті. А діалектом була тосканська італійська мова. Тобто це була книжка написана на італійській мові, і рідко хто писав. Це було пониження. Знаєте, це весь час у нас дискусія, чому він вирішив писати на італійській мові, а не на латині. Друге велике питання, чому він ніколи не видав цю книжку свого життя? Чому ця книжка вийшла тільки після його смерті? Отже, є гіпотеза, гіпотеза дуже правдива, що це насправді було, як би сказати, job description, CV. Він пробував вернутися на свою роботу, і щоб справити враження на Медичі, він запропонував йому job description, умовно кажучи. Прочитавши цю книжку, рукопис радше, він би, Медичі, мав би оцінити його знання і взяти на роботу. Цього ніколи не сталося. Одним словом, що дуже важливо, треба пам'ятати, Макіавеллі ніколи не мав наміру видати цю книжку. Він написав дуже багато інших книжок. Він написав прекрасну історію Флоренції. Він написав книжку про воєнне мистецтво. Він написав цю комедію Мандрагора, так? Але якби ми тільки знали ті книжки, з яких він написав, видрукував, то ми б ніколи не пам'ятали його прізвище. І навпаки, ми зараз пам'ятаємо прізвище за те, що він не мав намір друкувати, і ніколи не згадуємо те, що він написав перед тим. Оце така іронія історії. Ця книжка зразу попала на індекс заборонених книжок. Вона була заборонена. Вона була заборонена, і чим більше заборонена, тим більше читали. Оце було щось таке, знаєте, як дуже привабливий заборонений плід. Книжку переклали в декількох мовах, зокрема англійською мовою, але ми знаємо точно, що цю книжку часом, що італійську мову вчили тільки заради того, щоб прочитати цю книжку. Ми знаємо, що ця книжка була в бібліотеці багатьох відомих людей, хоча була заборона, трималася невідкрита. Ми знаємо, що ця книжка в бібліотеці Мазепи, він і також читав. Ну, кожному слову державець, кожен політик, який хотів вміти вправити історію, цю книжку читав, хоча розумів, що ця книжка є дуже і дуже антихристиянська. Це якраз те, що вам ніколи не сказали би Вуку. Якщо вам кажуть Вуку, як буде добрим лідером, то це якраз не те, що пише Макіавеллі. Тому що Макіавеллі, мимо того, що він є автором ренесансним, він покликається на античність. В чому полягає дещо ренесансний характер цієї книжки? Коли він описує, які риси має бути державець, він ні разу не звертається до прикладу Біблії. Що в той час було б нормою. Покликатися на Біблію, не старе, хоча б на Євангелію, так? В нього ні разу нема. До речі, в нього немає ні разу покликання також на мистецтво. Хоча він живе в світі, який дуже мистецький, він тільки раз згадує. От і то таке, знаєте, з презирством, що сучасні люди більше думають про красиві скульптури, аніж про мистецтво політики, бо мистецтво політики справді є важливіше, ніж ці великі скульптури. Якщо би дуже коротко звести аргумент головний Макіавеллі, це є аргумент, який збиває всю традицію античну і християнську. Тому що в античній традиції є концепція віртуті. Віртуті – це щось, що є доблесть. Доблесні речі, так? І віртуті пов'язане з словом вір, тобто мужній. Чоловік, мужик, вона би сказала, так? Одним словом, добрий чоловік невіддільний від своїх добрих рис. Отже, в тому сенсі, що кожна добра людина, добрий політик, мусить мати чесноти. Чесноти визначають доброго політика. Що є сенсом цих чеснот? Чеснот має добрий політик, добрий вождь, має добуватися слави успіху. Заради чого? Заради щастя
своїх громадян, максимального щастя своїх громадян. І це те, що є чеснота. Відповідно, має бути чесний, він має мати мужній, він має бути відкритий, дотримати свого слова, так і ці всі інші речі є. Макіавеллі говорить, що це дурня. Якщо ти хочеш бути неуспішним, роби це якраз це. Він каже, бути успішним політиком, це робити, власне, все те, що не робити все те, що вам кажуть всі ці античні автори, плюс то християни, а робити якраз тільки навпаки. Ну, він ще ставить дилему. Він це враз формує, це залуку буває. Як ви думаєте, що краще, коли політика люблять, чи коли політика ненавидять? Ні, коли чоловіка бояться. Кожен нормально сказав, що кожен, коли політика люблять. Він каже, ні, боронь Боже, люди мінливі. Добре, ідеально, коли політика і люблять, і ненавидять. Але, каже, таке майже ніколи не буває. Якщо ти хочеш правляти, то краще, щоб ненавиділи, щоб тебе боялися, а не любили. Тому що любов людська мінлива, і вона швидко проходить. Але страх – це і саме справжнє почуття. Який має бути політик, чесним чи брехливим? Ми би всі казали, що чесно. Каже, ні, боронь Боже. Чесність – це і шлях до нікуди. Тому що вправний політик мусить вміти вправно брехати. Чи політик має дотримати свого слова? Ніколи. Він має тут свій слово, коли йому це вигідно. І вдавати, коли ламає це слово, що насправді цього слова ніколи не вдавав. Як краще бути милостивим чи карати? Краще карати, ніж бути милостивим. Тому що люди забувають про милостиню, але бояться кари. Тобто, знаєте, такий набір дуже важливо. Скажемо, що краще, якщо ти завоюєш місто? Що краще з ним робити? Краще його дістати лояльність цих громадян, чи знищити його разом з землею? Знищитися з землею. Тому що це не кращий спосіб отримати владу. Ці поради дуже цинічні. Страшенці, коли це читаю, знаєте, дійсно таке враження, що тобі розмовляє, дає поради якийсь диявол. Тому дуже часто, може, знаєте, Макіавеллі називали «old Nick», тобто старим чортом. І питання, і звідки це все у нього є? Чому це, знаєте, це дає? Тобто його дуже теза є проста. Чому це є? Що насправді добрий політик має бути людиною нечесною, жорстокою, дуже скнарою. Ще одна. Краще бути скнарою, чи бути щедрим. Скнарою. Він за це все, знаєте, дає. Це дуже гарний момент. Тут дуже красиво це все, бо він має, знаєте, має властивість доброї мови. Мені це звучить, знаєте, як антична. Це дуже красиво. Цитати даються одна за одною, знаєте. І воно настільки токсично, отруйне, що воно тобі подобається. Бо ти в це віриш. Знаєте, це така дуже солодка отрута. От. І ти думаєш, насправді, що так політики роблять. Бо це насправді, що дуже важливо в цій книжці? Макіавеллі показує, він знає, він пише про себе і про тих політиків, з якими він був, як вони саме поступають. Тому що, каже, не можна ніколи вірити те, що політики говорять публічно. Бо насправді з закритими дверима вони говорять саме те, що пише Макіавеллі. Якщо ви хочете знати, що ви думаєте про вас думають політики, прочитайте Макіавеллі. Тоді будете точно маєте відчуття. І каже, навпаки. От. І вони на це заслуговують. Але саме тому не заслуговують, тому що ви теж такі самі. Тому що люди такі самі. Тому що ідея Макіавеллі – людство зіпсоване. На чеснотах ти не будеш будувати успішну політику. Тобто ідея Макіавеллі дуже проста і дуже отруйна, що не можна мати чесноти. Політики мають чесноти, проречені на поразку. І тому, як ми розуміємо, ну він каже так, що якщо є мета є добра і велика, то, очевидно, будь-які порушення, будь-які чеснот є виправдане, тому і це викажемо, що маємо... Що ми маємо право порушити ці ідеали заради досягнення всієї цієї мети. Звідки в нього це все? Чому він так пише? І тут ми, власне, вертаємося до контексту. Воно теж дуже важливе, тому що, знову-таки, чи Макіавеллі породив макіавелізм, чи Кріс породив Макіавеллі. Отже, він розпише виключно в контексті того, що він той час переживає. Тому що в той час це є час безперервних воїн. Воїн кровавих, які принесли величезні жертви. І тому він вважає, що єдиним порятунком від цих кровавостей, від цих потоків крові є встановлення влади одного міцного володаря, державця, який може встановити всю владу і припинити ці війни і встановити мир на цій території. Він не може робити це чесно, з тими чеснотами. Єдина його ціль, мета, от, це досягнути спосіб, це досягнути будь-якими засобами, які є успішними.
Тобто головне є успіх, а не чеснота. Тобто цей спосіб його перебороти ще більше зло. Він не пише це заради досягнення влади як такої, а спосіб перебороти більше зло, який ставить під загрозу існування, життя, спокій, благополуччя, його власне і дуже багатьох людей, які живуть в тогочасній Італії. Що більше, мабуть, знаєте, його називають першим націоналістом. Тому що, мабуть, знаєте, Італія зараз дуже поділена на декілька десятків держав, якими з собою воюють. Він бачить, що єдиний спосіб встановити порядок в Італії мир – це об'єднати всі ці малі держави в одну державу, яка називається Італія. Тому, по суті, він вважається одним з перших, якщо не перших націоналістів, принаймні перший італійський націоналіст. Який є. Він каже, нема такої мети, нема такого засобу, заради якого цю мету не можна було би, заплатити. І тут просто ми починаємо розуміти, яка була мета і чому він не мав на меті цю книжку ніколи друкувати. Тому що мета була, як би сказати, ну, розумієте, про що йдеться. Мета була радше благородна, аніж як підручник для політика. Біда сталася така, що коли цю книжку надрукували, вона стала підручником для політиків. Тобто, якщо ти хочеш мати владу, ти читаєш Макіавеллі. Причому вона була підручником для авторитарних лідерів, які прагнули за владу до будь-якої, мети. Отже, я не буду довше говорити, бо книжку треба читати. Причому мати на увазі, що книжка токсична. Що вона і ставиться, знаєте, так, що ми поза контекстом, вона дуже красива, дуже токсична. Є такі книжки. От. Але що хочу сказати, чому ця книжка є важлива? Далі залишається важлива. Чому, як ми маємо її читати? Бо, в принципі, мимо того, що книжка є антихристиянська, вона є дуже християнська. Насправді. Тільки в інший спосіб. Тому що ми дуже часто маємо такий підхід, і цей підхід особливо видно у нас в Східній Європі, особливо серед українців. Ми хочемо, щоб влада була чесна і досконала. Ми не погодимося на жодні, скажімо, компроміси. Кожен правитель, якого ми обираємо, не має мати жодної плямки. Так? Має бути чистий, чесний, христальний. Коли ми дізнаємося про якийсь скандал, ми зразу, ну не зразу, але вже повертаємося в нього спиною, таке всі інші, очікаємо собі іншого великого морального правителя. Це і неправильний підхід. Тому що такий підхід і особистісний. Ми шукаємо особистість на розв'язку своїх проблем. Насправді розв'язка є щось інше. Чому я кажу християнська? Бо він визнає, Макіавеллі, визнає підставою, що людська порода є зіпсована. Що в кожному з нас є первородний гріх. Що зло є весь час разом з нами. Він вважає, що найбільше зло, яке є, це і війна. Він вважає, що найбільшим мистецтвом, найбільшим завданням, яким має займатися держава, це готуватися до війни. І бути вправним в війні. Не тому, що він має воювати, а тому, що він має заборонити. Бути готовим боротися, щоб цієї війни не було. Знаєте, це приказка, що хоч війни готуйся, хоч миру готуйся, готуйся до війни. Ключовою тезою, завданням кожного держави, це є тримати спокій. Це тут і гра, знаєте, бо це італійською мовою написано «Монтанери Лестато». Лестато може підтримувати державу, а це може держава також і порядок, стабільність, так? Вони кажуть, стабільну державу. Держава, яка мінімалізує насильство. Яке звуть насильство до певного такого мінімуму, до, як би сказати, сучасної концепції Макса Вебера, що держава – це мінімалізоване, легітимізоване насильство. Але цього немає такої мети. Тобто, що є теза Макіавеллі? То є теза, яку ми скористаємося. І, в принципі, це є теза, яка лежить в основі безчасної політики. Не можна політику мірити моральними принципами. Можна мірити моральними принципами. Можна, звичайно. Можна свати моральні принципи політики. Це не заборонено. Але якщо ми міримо політику тільки моральними принципами, ми обов'язково доходимо до зла. Тому що немає жодного заборону в нашій людській природі, яке би назвало в той чи інший момент нашому цьому злу вийти на поверхню. Тому єдиний спосіб робити стабільну державу – це не довіряти людині, а робити інституції. Робити інституції, які обмежують процедурно і практично оцю можливість вибуху цього насильства і цього зла. І, власне, про це можна так читати книжку Макіавеллі.
Оскільки той час, часи Макіавеллі, такої інституції не існувало, то чого він мусив покладатися на фігуру самого державця. Але якщо ми читаємо це в сучасних умовах, то звучить вона цілком інакше. Останнє, що скажу про український переклад. Український переклад цієї книжки появився в 36-му році, якщо не помиляється, з ініціативи Донцова. Тут легко догадатися, у Львові. Приклав її такий островерха, який правдодівно був агентом НКВД. Так, знав італійську мову. Власне, хочу сказати, що між Донцовим і Макіавеллі є дуже велика схожість. Тому що читати «Націлізм» Донцова – це така сама книжка. Не знаю, чи читав «Націлізм» Донцова – це така сама книжка, тому що це така дуже солодка отрута. Коли читаєш книжку Донцова, в кінці стаєш націоналістом. Не знаю, що пробували. Це майже неможливо опертися. Поки хтось не починає це розповідати. Просто говорю про те, що ця книжка зіграла дуже велику роль, тому що вона дуже багатьох людей надихала. Я знаю особисто кількох людей, які далі вважають, це найкраща книжка, яку ніколи би читали. Знаєте, я не знаю, чим би я мав кінчити зараз, яка би мав бути, знаєте, моє завершення чи щось, але просто хочу сказати, що ці книжки, є такі жанр книжок, які книжки дуже токсичні. Але вони, їхня токсичність справа в тому, що вони відверто токсичні. Відміну книжок, скажімо, такі, як «Маркс, Капітал» чи «Маніфест комуністичної партії», які насправді не виглядають токсичними, виглядають дуже добрими, але вони токсичні при використанні. Ця книжка токсична є зразу при очевидною. І тому я вважаю, такі книжки треба знати і треба читати. І навіть особливо в католицькому університеті. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, радо відповім. Дуже дякуємо, пане Ярослав. Ви сидіть, не рухайтесь. Дякую. Бо я так зрозумів, що ви підтримали мою тенденцію до короткості і лаконічності. Тому я дуже дякую за лекцію. Але скільки не було лаконічно, півгодини, ну, непогано. Але ми переходимо до запитань. І нам з запитаннями допоможе Аня Колісник, наша студентка школи журналістики, програми журналістики, і заодно наша працівниця факультету суспільних наук. І дозволю собі якби розпочати, напевно, запитання, якби на правах такого господаря і того, на заклик, кого ви погодилися разом з нами попрацювати сьогодні, бо тематика війни є суперактуальною, і наскільки, бо Макіавеллі в «Державці» хоч і не згадує про, або частково говорить про страх, публічну думку і інші речі, наскільки якби журналістика або комунікаційники зі своєї сторони, можливо, не стільки в призмі Макіавеллі, але вашого досвіду і ваших знань, які поради ви можете дати, особливо в війні, як інформаційно ми не повинні скотитися в пропаганду, але залишатися тими, хто обороняє «Lo Stato», тими, хто оберігає також і мир, але і захищає свої кордони. Так. Складне питання, але... Це питання до мене. Це питання очі до вас. Та я знаю, до директора школи. Та. Я не маю досвіду. Я маю свій, власне, так сказати, маю свої сумніви, як це має бути, тому що я не знаю відповіді, чесно кажучи, на це питання. А сумнівами можете поділитися? Та звичайно, що можу. Просто я розумію, що треба. Я розумію, що треба люди тримати при доброму дусі, при надії, так? Але питання, наскільки при цьому маємо уникати гіркої правди? Чи говорячи про правду, ту, яку ми знаємо ситуацію, чи ми не робимо шкоду? Я не знаю просто цього, я не можу вам сказати, тому що, очевидно, я читаю все, що є. Я розумію, що багато речей ми просто не хочемо говорити чи не можемо говорити. Я просто це бачу з тих заголовків, які є в пресі, таке всі інше. Тому що я, скажімо так, я не маю сумнів, переконаний, що ми виграємо цю війну. Але ми насправді наговоримо дуже багато речей, які нам треба знати і розуміти, щоб цю війну дійсно, скажімо, не то, що зробити переможною, але ту ціну, яку ми маємо заплатити за цю ціну. Чи ми готові до цього? Я з самого початку казав, що ця війна надовго. Але коли читаєш заголовки, чи публікації, чи на Ютубі дивишся, то завжди є, що от Путін от-от відійде від влади, от-от зараз буде переворот, так, от-от він зараз помре. Так, ще тиждень, ще два.
Знаєте, це весь час це відчуття. І потім знову ще тиждень, ще два, знаєте, це весь час є. Особливо Піонтковський, це весь час пише щось інше, знаєте. Я не знаю, що з тим робити. Тому що це говорення правду. Чому добрий, тому що добрий Макіавеллі? Макіавеллі правдивий, правдивий цинічний, але правдивий. Я говорю вам некрасиву правду, тому що правда переважно є некрасива, ми це знаємо. Правда ніколи не є проста і дуже часто не є красива. Питання, наскільки можемо про це говорити, щоб не завдати шкоди собі і завдати шкоди суспільству. Я не маю на це вину, на це. Я можу так про історик, бо скажу, вважаю, що надіюся, після того, як сталася війна, ми нарешті можемо говорити відверто про певні питання історичні, тому що ми вже дозріли до цього, про історію. Я знаю певні речі, які ми досі не говорили з різних речей, і можу це розповідати. Але питання, як це робити в часи журналістики, я не знаю. Я не знаю. Може, ви мені скажете? Маєте якісь рецепти? Друзі, є в когось якісь ідеї, можливо, поки ми перейдемо до наших запитань у Zoom, рефлексії, поділитися. Бо зараз почну насильно, так? Так, будь ласка. Добрий день, дякую за лекцію. У мене таке питання, як ви читаєте такі твори, як, наприклад, Макіавеллі «Государь», або як, наприклад, «Капітал» Карл Маркса, тому що ну, це досить такі складні твори, напевно, і мені би хотілося дізнатись, як ви їх читаєте, як ви з ними працюєте, щоб їх бачити, наприклад, в повсякденному житті? Знаєте, що дуже небезпечно, і що до вас, і слухом Макіавеллі. Я ще з собою в кишені нож, то я маю дуже багато чого. Я слухав, знаєте, от він щойно сказав про Путіна. Коли це страшне є, коли ти відчуваєш, ніби що він говорить, це дуже страшно, це таке активне, воно на тобі пробувається. Я знаю, що це неправда, що це мені таке помилкове враження є. Знаєте, тому що, коли, знаєте, коли читаєш книжку хворіб, так, то всі ці хвороби знаходиш в собі. Правда? Оце є. Отже, як читати? Це, мені сказати, дуже важливо. Тобто, як ми самому вчили. Ну, ви знаєте, в англійську мова каже, good writing is rewriting. Добре писання є переписування. Отже, моє дуже порада. Добре читання і перечитування. Ніколи не вдовольняйтеся першим читанням. Перше читання – це черниткове читання. Дуже важливо. Також дуже важлива річ. Пробуйте зрозуміти, а що ж він, власне, написав. Це вже говорить історик. Тому що без розуміння контексту, ми не розуміємо, про що йому йшлося. І тоді маємо обов'язкове викривлення цих думок. Я весь час читаю, стараюся читати коментарі щодо цієї книжки. Ідеальна книжка – це книжка, яка має коментарі. Якщо немає книжок, коментарі шукає, скажімо, певні речі, які є. Зараз, на щастя, дуже багато добрих речей, зокрема, мені сильно допомагають подкасти. Я дуже вам раджу подкаст, який мій улюблений, називається «Now Time», «Наш час». Це BBC. Цей подкаст, який ведеться вже 20 кілька років. Це такий... Брек, забуваю прізвище, зараз згадаю собі. Британський письменник, який просто має це блог, подкаст, який має 4 напрямки: філософія, історія, релігія, культура. І він кожного місяця вибирає тему і запрошує 3-4 фахівців провідних. І він запрошує говорити на цю тему, яку він вибрав. Причому головне, він не дозволяє їм говорити скучно. Кожна з коли вони говорять скучно, їх перебуває і пробує перевести цю в розмову така, яка була б, знаєте, цікава, часом навіть дотепна і смішна. І там, зречі, і Макіавеллі також. І дуже важливо, що до кожної такої розмови, яка триває 45 хвилин, це такий доброжний під прочитати книжки, тому що троє авторів, чи четверо дають тобі це, але дуже важливо завжди список, що треба ще прочитати. Знаєте, такий спосіб дуже швидко читання. Одним словом, знаєте, це як є, як би то сказати, коли є цукерка чи щось, а ти її мусиш декілька разів якусь обгортку загорнути, щоб її... Оця обгортка дуже важлива. Знаєте, бо поки ти його не знаєш, то ти не будеш добре розуміти, про що йдеться. Тобто, дуже просто, так говорив, good writing, good reading is rereading. І тільки добрі книжки варто перечитувати. Ну, скажімо так, чим визначаються добрі книжки, які книжки, якщо їх можна перечитувати? Кожен раз, коли ти перечитуєш, ти щось для себе можеш нове знайти. Ви знаєте, які книжки, коли прочитаєш раз і жалієш, що ти їх прочитав. А ці книжки, весь час з них вертаєшся, тому що весь час бачиш, що ти щось не помітив раніше, що ти читав раніше в тій книжці.
Дякую, гарно, пане Ярославе. У нас тут є питання від пані Тетяни в чаті. Нагадую, що всі, хто долучилися до нас онлайн, можуть ставити питання в чаті, ми їх обов'язково озвучимо. Власне питання. Що такого сталося в світі, що ідеї Макіавеллі щодо якостей зразкового державця перестали бути ефективними, а їхній символічний антагоніст, пан Зеленський, зі своїми чеснотами відкритості та щирості стає людиною року за версією «Тайм»? Я не знаю, чи Зеленський читав Макіавеллі, але він себе веде як макіавеліст. Це моє відчуття. Я не кажу, що це буде погано. Він веде себе як макіавеліст, тому що добрий макіавеліст знає, що від нього чекають люди. Власне кажуть, що добрий політик має подобатися людям. Він не має його не мають любити, але має подобатися, дуже важливо. Тому що він пише, люди сприймають очима, а не розумом. Емоція. Тому кожен добрий політик старається, власне, діяти емоційно. Знаєте. Я вважаю, знову ж таки, це не моя думка, не оригінальна думка, але знаєте, я кажу такий приклад, що якби Черчилль помер у 39-му році, ми б зараз його не згадували. Тому що 39-го року Черчилль був малоуспішним політиком, от, і прогнози, які він робив, часом дуже смішні. Він вважав, що танки не мають жодного майбутнього, кавалерія йде, що лишається, підводні лодки, це не те, що треба займатися, таке всі інше. Але що потім, що в 40-й рік він став прем'єр-міністром? Ми питаємо, через що це 40-й рік. Дуже важливо, коли людина опиняється в тому часі, коли їх час критично не міняє. Я думаю, що час Зеленського пройшов 24 лютого. Я думаю, що ті риси, які раніше ми вважали риси, які були слабими, в нього виявилися рисами дуже сильними, бо, як би так сказати, що у нас кожен президент грає, виконує ту роль, яку він робив перед тим. Умовно кажучи, Кравчук був секретарем ідеології, так правив, Кучма був директором, так прав, як директор, так, Ющенко, як не знаю хто, як своїм колгоспом, всі родичі там були, Янукович, як бандит, ну, розумієте, так, а Зеленський, як актор. І актор – син злечних аплодисментів. Він дуже легко залежний. Найгірше боїться Зеленський – це почути з залу криків і обурення, і свист. Знаєте. І війна йому ідеально це спрацювало, тому що він просто відчув, як він став моментально любивцем. Я не кажу, що це погано, навпаки. Я кажу, що це, власне, час його прийшов, і, напевно, ми будемо пам'ятати Зеленського з 24 лютого, ніколи не будемо згадувати, що було перед тим, що він робив і чим він займався, і прогнози, які він давав. Тобто я ще раз кажу, я не знаю, чи Зеленський читав Макіавеллі, але пропускаю, що він діє так, як Макіавеллі писав. Принаймні, деяка з цих порад, зокрема, про яку розповідаю про те. Це чеком порада Макіавеллі. Роби так, щоб ти подобався людям. Не факт, бо люди приймають завжди те, що бачать, а не те, що розуміють. Дякую, пане Ярославе. У нас також було питання з форми, де всі, хто реєструвалися, мали змогу залишати питання, зокрема до вас. Як принципи макіавелізму змінюються під час війни, зокрема російсько-української? Чи є загальна характеристика, на вашу думку, нових якостей, яким має володіти державотворець, в чиїй країні йде війна? Я не знаю, на це не думаю. Мусив добре подумати, ще раз прочитати Макіавеллі. Справа з Макіавеллі така, що Макіавеллі нічого нового не вигадує. Насправді Макіавеллі нічого від себе не пише. Макіавеллі просто добре знає античну літературу. Його, чим він дуже цікавий? Він надзвичайно добре знає античну літературу, і він дуже добре читує приклади з історії. Тобто кожен її аргумент, це не просто аргумент, це приклад. Він читує поетики як приклад з історії або з того, що він знає. А оскільки людська природа, припускаю, була така сама, як тоді, такий самий зараз, то навряд чи дуже сильно що змінилося. Це можна звати цинізмом, це можна звати прагматизмом. Це мотораціоналізмом, називайте як це хочете, але це і той принцип, який він каже, що успішний політик не може бути чесним політиком. Є, звичайно, винятки, але ці винятки дуже мало. Є Вацлав Гавел, є Марк Аврелій, так ми їх знаємо. Це Томас Масарик, так, який, умовно кажучи, цей образ, який є образом філософа-правителя, або, умовно кажучи, образ Платона з держави, так? Але ми знаємо, що в більшості випадків ці всі філософи, які були при владі, були насправді якби набагато гіршими. Тобто кількість поганих науковців при владі була набагато більше, ніж вдалих, так? Тобто можна на пальцях приховати, там Гавел, Масарик, хто ще, і Марк Аврелій, не знаю, хто ще з таких філософів. Насправді більшість, які ми знаємо, були дуже,
були дуже-дуже, ну, як би то сказати, недобрими. Мабуть, знаєте, що якби така ідея була, що одна з проблем Африки є те, що більшість лідерів не освічені. Якби люди були освічені, то вони б африканська, Африка була континентом демократії. Зараз кажуть навпаки, що найбільш небезпечні лідери в Африці є освічені лідери. Тому що вони мають знання науки, вони знають, як маніпулювати цією країною. Тобто я не знаю насправді, мусив би добре подумати, чи є якісь нові риси Макіавеллі. Чи Путін макіавеліст? Абсолютно макіавеллістом. Абсолютно. Я думаю, що більшість таких політиків. Просто в більшості країнах розуміють, що ці риси не можна показувати. І ці риси маскуються. Ці риси маскуються, публічно їх не виявляється. Коли публічно виявляються, тоді це стає предметом критики журналістів. І дуже часто це такі речі кінчаються кар'єрою. Тобто не розуміють політики, що ці речі треба ховатися, те, що пише відверто Макіавеллі. Але є країни, такі як Росія, де з цим рис можна ховатися. Тому спокійно про це говорити. Так? Нравиться, не нравиться, так, терпі красавець. Очевидно, що жодний американський, чи німецький, чи голландський прем'єр цього не сказав. Якщо ми це сказав, то йому би це коштувало посади. В Росії це викликає опуски, знаєте, дуже важливо. Тобто тут проблема Росії не тільки, що Росію мають токсичного лідера, сама країна дуже токсична. І це питання вже чому. Дякую. У нас тут є питання від пана Тараса. Чи може війна спровокувати українців почати цікавитись, як ви казали, Great Books, і, зокрема, державцем Макіавеллі? Я думаю, що так, тому що читання... Я пропускаю, що так, я би так цього хотів. Тому що ми до цих книжок звертаємося, що це криза. Тому що книжки написані, що це велика криза. Насправді ці книжки знаємося тому, що ці книжки можуть мати відповідь ці питання, які нас по-справжньому турбують, бо часи кризи – це питання справжніх глибоких питань. Знаєте, на щодень ми ці питання собі не ставимо. Власне, в цьому якби полягає ця роль таких книжок. Виглядає, що від кого ще нікого не спасли, тому що люди все одно воюють, навіть прочитавши ці великі книжки. Але прямо звертаючись до них, ти можеш мати таке питання. Для мене дуже важливо таке, що ці книжки мають такий терапевтичний ефект, не тебе заспокоюють. Не мене заспокоюють, коли починається читати. Тому що більше розумію сенсів, про що йдеться. Знаєте, це дуже важливо. Тому я би вважав, ну взагалі, просто знаєте, це дуже. Чому питання великі книжки? Тому що масштаб. Головне в час кризи змити масштаб свого думання. Ви знаєте, це загальна порада, що якщо ти не бачиш розв'язки якоїсь проблеми, то розшир контекст. Чим ширше контекст, ти краще розумієш, про що йдеться. А великі книжки тебе провокують розширити контекст. Оце великий книжок, розмір. Це проба розширення цього контексту. Я думаю, що в цьому сенсі ці книжки є дуже важливі, не принаймні для мене, але пропускаю тільки для мене, для багатьох із нас. І, звичайно, краще книжки читати наперед. Тому що наперед знаєш, коли сходиш кризи, ти вже починаєш це краще розуміти. Але все одно то можна і квартатися під час війни. Ну, от я не знаю, як це краще сказати. Але час кризи – це час на читання великих книжок. Може так? Не так скажу. Кожен час є час на читання великих книжок. Але криза є особливим часом на читання великих книжок. Дякую, пане Ярославе. У нас тут питання в чаті від пані Діани. Власне, про те, що, напевно, стосувалось попереднього питання з залу, про ретельне вивчення книжок загалом. Питання, як відрізняти інсайти від помилкових інсайтів? Це до питання роботи з токсичними книгами. Ой, не знаю. А я знаю, як історики це робити. Просто ти стараєш читати побільше інсайтів. Або читаєш, або звертаєшся до експертів, яким довіряєш. Тобто питання дуже просте. Ти шукаєш коло експертів, які там довіряєш. Якщо це коло експертів, очевидно, це немає якоїсь одного, скажімо, там, одної там точки зору, але ти принаймні порадив, принаймні я довіряю тим експертам, я звертаюся до експертів, які довіряю, і питаюся, кого мені слухати. Я ніколи сам на себе не покладаюся. Я вибираю, шукаю на себе коло експертів, які можуть мені сказати, що насправді відбувається. І тоді, якщо маю це експерти, маю ліки, тоді починаю їм довіряти. Але так, знаєте, сам я би цього не робив. Історики роблять те саме. Історики ніколи не довіряють одному джерелові. Не стараються збільшити коло джерел, таке всі інші шукати джерело, яке не достовірне. Джерело достовірне те, які найменше помиляються. Скажімо, експерти той, які найменше помиляються, або які безсторонні.
Ну, я не знаю, як ви це робите, але я маю свої коледжери, експертів військових, які вище слухаю, яким я довіряю. Які не просто пропагандисти, але які просто роблять дуже ретельний аналіз. От. І чому я, бо я це питаюся. Першого я питав, коли почалося війни, спитався з ними, кого варто слухати. Вони мені сказали, з того часу слухаю, вже це якби робить. Так само, я думаю, це єдине. Єдиний спосіб це опиратися на когось, хто експертом краще за тебе, щоб оцінити вартість цього чи іншого джерела. Дякую, гарно. У нас тут є питання в залі, будь ласка. Дякую. Пане Ярославе, дякую вам за лекцію. Мене звати Володимир, я представляю магістерську програму з публічного управління УКУ. І питання публічно-управлінське в контексті змістовної частини державця. Макіавеллі здійснює певну дихотомію поведінкових моделей суб'єктів політики на так званих лисів і так званих левів. Левів. І тому ми можемо говорити вже з сучасної точки зору про те, що це є певною мірою стилі і управління. І якщо говорити про це, які, на вашу думку, ви зараз прослідковуєте тенденції в мирний час початку і під час війни в стилях управління політичної еліти української? Це лиси чи леви? І які переваги тих і тих моделей в яких умовах? Дякую. Я не знаю, ви ще спитаєте питання, такі ставити мені питання, які я можу спитати двома словами. Я не знаю. Трьома, я не знаю насправді. Я не знаю. Я можу зараз видумувати, вигадувати. Але я знаю, знаєте, цей образ Ісая Берліна, який інакше казав, ви знаєте про цей образ ісака і лисиці. Їжака і лисиці. От що їжаки є лисиці. І для мене завжди лисиці є краще, ніж їжаки. Їжак – це той, який знає одну правду, тільки ці правду ви зараз би захищати, випускаючи голки. Назовні за будь-які обставини. Але лисиця є та, яка знає багато правд. І вже в цій паті буде в цими місцями правдами буде маневрувати. Образ, про що йдеться образ лисиці і образ лева? Він каже, що насправді добрий політик має бути одночасно і лисицею. Дуже важливо лисицею і левом. Дуже важливо, власне, що й запускати, тому що знов-таки портається образа. Тому що з точки зору і християнства, і з точки зору античного Риму, люди, добрі мужі, мають мати людські риси. Тобто віри мають бути віртуті, має бути віра. Розумієте, дуже важливо, так? Що дуже важливо, і це теж, знаєте, революційний переворот Макіавеллі. Макіавеллі каже, що ні, добрий політик мають мати тваринні риси. Він прийняв не, скажімо, там Цицероном чи Цезарем, а ким? Із лисицею, із левом. Що кожен політик має бути хитрий, як лисиця, яка уникає пасток, і мужній, як лев, який не боїться вовків. Це має поєднання бути хитрості і мужності. Я не знаю, які моделі управлінські. От, просто я вважаю, і це Макіавеллі каже, що не можна бути тільки одним. От дуже тисько. Це не є або-або. Ну, так він сказав, це не дихотомія. Це не дихотомія. Треба бути і таким, і таким. Ну, взагалі, просто можу сказати, особисто доступ, що мислення дихотомія ніколи не дуже рідко коли допомагає. Насправді більшість добрих політиків, ти мусиш бути радше лисицею, а їжаком. Бо лисиця думає, їжак думає дихотомії або-або. Лисиця думає в категоріях і. Дякую, пане Ярославе. У нас питання в залі. Дякую. Якщо можна, сидіть, будь ласка, бо мені незручно, якщо ви. Можете сісти? Бо я тоді мушу встати. Дякую. Мене звати Павло. Моє питання таке. Я десь два дні тому говорив з колегою, який живе у Франції, він француз, і я запитав його, ну яка думка серед звичайних, наскільки він може сказати, французів про війну, яке сприйняття. Він сказав цікаву штуку. Він каже, в цілому суспільстві, на його думку, є підтримка України, люди дуже симпатизують Україні, тому що Росію у війні бачать як такого підлого, брудного агресора, а Україну бачать як, ну, якби сторону світла, да, що ми такий лицар, наче, і по-лицарськи воюємо, проявляючи дуже такі високі моральні якості в цьому. От. І підтримка, ми далі розговорилися, і він сказав таке, що підтримка буде падати, як тільки ви почнете теж бути менше таким лицарем і бути застосовувати
тактику, яку в суспільній думці, яку він може, за якою може говорити, ці риси будуть більше схожі на риси агресора. Наприклад, візьмете зброю Заходу і ударити нею по Росії, чи щось таке. І мені якраз це нагадало те, що ви тільки що сказали, що ми від політиків очікуємо, що вони були без плямок. І я в його словах почув, що від нас суспільна думка на Заході очікує, що ми також були без них. То моє питання, як ви думаєте, яка ваша думка, чи маємо ми у війні бути, як Макіавеллі, цинічними людьми, які можуть вдарити і по Росії, яких спецслужби можуть знайти якихось російських посадовців за кордоном і їх там убити, як робив Ізраїль, наприклад. Чи ми повинні боротися за симпатії Заходу і далі грати роль лицаря з високими моральними цінностями в цій війні? Є питання, які не мають відповідей. Це не те, що я не знаю, а те, що немає задовільних відповідей. От що хочу сказати. Тому що це питання, відповідь від того, залежить, якої ми позиції зараз будемо тут про це питання говорити. Якщо говорити просто як історик, який історик трошки розуміється, вважаю, що брутуалізація війни є неуникнена. А це, чим довше простежується війна, і чим більше є жертв з одної і з другої сторони, з одної чи з другої сторони, тим більше є бажання мститися. І це неминуче. І це бажання мститися, скажімо так, його важко контролювати. І тому війна бруталізується. Я не знаю жодної війни, де одна сторона веде себе бездоганно, а друга є тільки злочинцями. Це знову ж таки, знаєте, це відчуття нашої правди моралі. Насправді бруталізується дві сторони, питання тільки, в якій мірі ця бруталізація розвивається, так? Тому тут питання не у моралі, як на мене. Тому звати моральна критика. Питання моралі, чи влада, держава, керівництво припиняє цю бруталізацію і карає за неї. От про що дуже йдеться. Який рівень терпимості військового керівництва влади до цих брутальних речей? Розумієте, про що йдеться, так? З точки зору Росії, те, що ми зараз читаємо, я читаю це от в «Медузі» була недавно стаття якоїсь історика росіянки, яка займається Голокостом, вона просто це розповідає, як стається це нас. Чому, можливо, такі речі сталося в Маріуполі чи Бучі? Вона каже, дуже просте, тому що є нульова терпимість держави до таких актів. Всі знають, що це не будуть карати. А раз не будуть карати, це може дуже робити, розумієте? Так само, мабуть, знаєте, з точки історії вбивства Петлюри. Петлюру вбили ж безневинно, він не був винний у погромах. Але вважається, що оскільки його армія не могла стримати погроми керівництва, то він є посередньо винний. Розумієте? Тому дуже важливо є, страшенно важливо, чи Україна і її суди почнуть судити тих українських солдат-офіцерів, які допустилися брутализації. От про що йдеться. Бо це буде сигнал для Заходу. Що ми воюємо інакше, аніж Росія. Що ми є чутливі на такі випадки, і ми готові їх відверто признавати, і ми готові їх відверто карати, якщо це дійсно варто покарання. Дуже важливо. Знаєте. Оце як для мене є, тому що я кажу, я майже певний, що це буде. Та воно вже є напевне, просто ми про це не говоримо. Знаєте. Просто бачу пропаганді російські, вони беруть якийсь випадок, і в цей випадок починають розповідати, що російська, українська армія все так поводиться. Ми ж це бачимо, ці кадри бачили, так? Дуже важливо, що треба ці кадри, що треба такі випадки зразу реалізувати. Чи наша армія, чи наш уряд, чи Зеленський буде мати цю мужність, я не знаю. Але ми говоримо про ідеальні ситуації, про ідеальні розв'язки. Тому я кажу, знаєте, це немає якоїсь такої справжньої розв'язки. Це ще одне. А друге, тепер питання, друга площина. Чи ці французи готові нам допомагати, люблячи нас? Напевно, що ні. Це буде знов-таки моральна оцінка. Це буде моральна підтримка, яка нічого не варта, так? Вона не має жодної пожертви, так? І саме моральна оцінка, яка нічого, нам від нього не буде ні тепло, ані холодно. Тому що то, що каже Макіавеллі, дуже важливо. Він каже, можеш робити будь-що, тільки не роби двох речей щодо своїх підданих. Не забирай в них жінок і власність. Бо він каже, це така цитата є, що люди готові більше витерпіти смерть батька, ніж втрату батьківщини. Батьківщина мається на увазі не вітчизни, а того, що вони спадкували від батька.
дуже важливо. Тобто питання, я вважаю, що ця позиція теж є достатньо цинічно макіавелістська. Якщо ти тільки підтримуєш на словах і готові засуджувати зразу, не зробивши амнеску ані одному, ні другому випадку. Тобто, розумієте, що дуже важливо, ми знову опираємося в ті речі, про які кажемо моралі, тому що ми в одному і в випадку промислувати моральні оцінки. А знаючи ми, що людська природа є складна, і що зло є постійно з нами, зло є по сутні просить з нами, ми не можемо складатися на одну тільки мораль. Я можу бути злою людиною. Я не знаю, що я боюся сам себе, я не знаю, що можу зробити в ситуації, в яких я би опинився. Знаєте, я, напевно, пропускаю, що ви цього не зробите, я пропускаю, можу зробити, сам боюся сам себе. А тому я знаю, що я повинен мати навколо себе якісь певні штуки, які мені забороняють ці речі робити, або щось мені це робити. Дуже важливо це, знаєте. Тому я ще раз кажу. Оце те, що є сильно маквечим, як іншим. Проте він цього не відверто, він це старається думати, що не можна покладатися на мораль політику. Політика і мораль – це дві автономні сфери. Це означає, що політики мають бути аморальні. А це означає, що нам покладається, що всі політики мають бути моральні. Бо це не є розв'язка. Це шлях нікуди. Ми поки маємо, крім моралі, покладатися на чітко інституційні розв'язки. Це інституції, закони і таке все інше. Дякую, пане Ярославе. На жаль, наш час вже добігає завершення. Хочу ще раз вам подякувати. Я сьогодні не знав, про що сьогодні буде йти, бо вибачте, я думаю, що сьогодні буде рекрутинг. Я вибачу вас перепруту. Я сьогодні думаю, що читаю лекції, які подаються на курси журналістики. Тому я ідею ще маю прочитати ту лекцію, яку я читаю нормально для семінару, бо це тільки початок, щоб ви співляли. Це робить колекція, після цього дискусія. Бо уява є, що всі прочитали Макіавеллі, де ми почнемо дискутувати. Маєте? Я не знав про що. Якби я знав, що сьогодні така лекція, бо щось інше про мене говорити. Знаєте, то, що мені ближче. Але я все одно дуже радий і дякую вам, що вибрали цю тему на тему і на речі, які для нас більше хвилюють, що очевидно є війна, за що вам дуже вдячний і дякую за вашу терпеливість. Приходіть частіше до УКУ, тут добре. Якщо щось є ще заспокійливе, крім великих книжок, то це Український католицький університет. Це теж дуже заспокійливо. Дякую дуже. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Насправді дуже тішимося мати пана Ярослава Грицака і пані Оленку Джуджуру серед наших викладачів програм магістерських журналістики та медіакомунікацій. Дякуємо ще раз, що долучилися. Дякуємо всім, хто був з нами цього демовіку, хто мужньо прослухав всі 4 лекції, хто, можливо, дізнався щось цікаве, знайшов себе в якомусь новому руслі. Сподіваємося, вам було дуже цікаво. І всіх, хто зацікавлений, запрошуємо вже на день відкритих дверей до школи журналістики та комунікації, який відбудеться 25 червня. Детальніше повідомимо згодом. Також хочемо нагадати, що для тих, хто офлайн, є нагода взяти безкоштовно примірники українського тижня, 2 випуски, які, власне, студенти школи журналістики та комунікації робили в співавторстві з таким потужним суспільно-політичним тижневиком, тому буде змога подивитися, чого ж, власне, ми всі навчилися на практиці. Дякуємо ще раз пану Ярославу і сподіваюся, всі сьогодні щось знайшли цікаве для себе. Та, друзі, дякуємо, що були з вами і сподіваємося, побачимося вже наступного димовіку. Приходьте до нас на День відкритих дверей. Всім перемоги. Дякуємо дуже.